Прокуратура Автономної Республіки Крим зробила перший крок на шляху до невідворотності покарання у справі українських військовополонених моряків. Напередодні прокуратура повідомила про підозру так званим суддям та прокурорам окупованого Криму через порушення з їхнього боку прав військовополонених. У переліку таких осіб 5. Усім їм інкримінується стаття «Порушення законів і звичаїв війни». Бо ж відповідно до конвенції українські моряки мають статус військовополонених. І коли колишні українські судді та прокурори їх судили, порушили і українські закони, і норми міжнародного права. 5 лицам, причастным к лишению наших моряков права на справедливое и нормальное судопроизводство, уведомлено о подозрении. Следствие в отношении других, скажем так, правоохранителей, так называемых правоохранителей автономии, которые причастны к лишению свободы наших моряков, продолжается.